Вітаю, це програма «Про головне». Я її ведуча Ірина Процик. Про головне говоримо в ефірі телеканалу «Перший Західний» та в ефірі «Радіо Перше» у Львові на 88,2 FM. Також нас можна слухати на сайті radioperše.com. Сьогодні у Львові відбувся форум з питань запобігання та протидії насильству «Діймо разом проти насильства». Важлива тема і не тільки для українського суспільства, а загалом актуальна для всього світу. Власне, про політику протидії насильства, що важливіше – запобігання. Будемо спілкуватися з моєю гостею сьогодні. Це і пані Галина Бордун, коуч, амбасадорка жіночої ділової палати. Вітаю вас, пані Галино, у нашій студії. Вітаю вас. Ви були учасницею цього форуму, і, власне, якщо говорити про тематичні форуми, зокрема, і на таку тематику, як протидія проти насильству, наскільки воно допомагає побачити проблему, чи, можливо, вже навіть і вирішити проблему? Ви знаєте, я, напевно, почну словами Соломії Павличко, яка дуже гарно колись підмітила, коли сказала, що наші українські традиції дуже багаті цінностями, і вони працюють на благо. Але, напевно, є такі традиції, чи звички, чи штампи, яких краще забути. Коли жінка протягом тижня терпить від чоловіка побої, а це майже в кожному селі, особливо, якщо ми говоримо про маленькі села, а в неділю вони причепорилися, йдуть до церкви, то я не знаю, чи про традиції, саме такі традиції, варто говорити, чи потрібно навпаки мовчати, чи потрібно бити в дзвони. Тому так виглядає, що про цей напрямок насилля, який сьогодні вперше відбувся у Львові, не то, що потрібно говорити, а, напевно, потрібно бити так само в дзвони. Тому що дуже багато під насиллям, під примусовим примушенням до дій є дуже багато замовчувань. І немає тої готовності, хоча ми в 21 столітті, коли ми дуже часто говоримо про права, але коли ми починаємо про це говорити, дуже, на жаль, чуємо у відповідь, хай воно так буде. Так всі жили, і ми живемо, і в нас є свої правила. І тому я вважаю, що цей напрямок однозначно потрібно піднімати, підтримувати. Тим паче, що сьогодні відбулося об'єднання різних зусиль і представників Міністерства соціальної політики, і громадських організацій, і соціальні служби з обласної адміністрації. І, відповідно, ті представники, які сьогодні вже в цьому напрямку працюють і говорять про допомогу. Якщо ми говоримо про протидію насильству, де має бути більше докладено зусиль? На місцевому рівні? Чи має бути якась цільова державна програма? Поки що дуже багато, у більшості працюють, власне, громадські організації, більше психологи, але от державна політика, якою є в цьому напрямку, і як її підсилити? Знаєте, я переконана, що однозначно має до цього процесу додаватися і телебачення наше, і радіо, коли ми будемо говорити і робити промоцію служб, і будемо говорити про промоцію тих успіхів, тих жінок, а я хочу сказати не тільки про жінок, а часом і про чоловіків, яким вдалося змінити свою ситуацію, які пройшли непростий шлях, які прийняли цей виклик, знайшли в собі ту стійкість, до праці не менше року часу. Не менше року часу. Людина розуміє, що це зачіпає дуже багато сфер її життя, до яких вона до цього моменту вже була звикла. От якщо говорити, власне, що кожен з нас може зробити, тому що ми розуміємо, так, є громадські організації, які з цим працюють, є відповідні служби, які з цим працюють, намагаються працювати. Тобто, але буває так, що ми потрапляємо в ситуації, коли поруч з нами є люди, які, на жаль, є жертвами насильства і насильства різного. Чи це побутове насильство в сім'ї, чи це може бути інший тиск. Тобто, от як кожному з нас включатись в процес? Бо іноді ми робимо вигляд, що це не відбувається. Або кажемо, ну це не наша справа, як ми можемо втручатись. Бо теж є такі стереотипи, що чужа сім'я чи чужі справи – це їхнє особисте. Ви знаєте, я думаю, що ми займаємося часом підміною понять, коли ми говоримо, що чужий город, ми його не чіпаємо. Та? Але коли ми чуємо в хаті крики, коли ми чуємо плачі дітей, нам нічого не коштує просто постукати в двері і перепитати, будь ласка, у вас все добре? Ви не потребуєте допомоги? І тут дуже багато буде залежати. Якщо ми там залишимо, я там живу там-то, там-то, ви можете до мене підійти. Або я працюю там-то, там-то. Якщо ви будете потребувати, ви можете до мене підійти. Я хочу вам сказати з власного досвіду, що не завжди люди з самого початку, з першого контакту готові взяти допомогу.
Тому що модель поведінки жертви, модель поведінки терпіння, модель поведінки старші завжди праві, модель поведінки, що потрібно терпіти, тому що ти не знаєш, що буде завтра, вона прививається з дитинства. І коли ця дитина бачила різне ставлення мами до чоловіка, різне ставлення, воно може бути часом зневажливим, різне ставлення батька свого, тата до мами, тобто чоловіка до дружини. І вона за цим спостерігала 16-17 років. І попри це все її бабусі, дідусі кивали головою і казали, я ще не таке прожив, там, тебе ще не, її не так ще сильно били, ми ще не таке проходили. То ця дитина, виростаючи, розуміє, що все окей, нормально. І знаєте, що я найчастіше чую, чому люди не готові? Тому що спрацьовує модель, напевно, так всі живуть, а те, що є навколо нас, це є блеф. Так не може бути, щоб люди були щасливі. Я кажу, ну ви ж усміхаєтеся. Але, напевно, всі приходять додому і вони знімають маски. Я кажу, а ви готові до того насправді, справді мати добрі стосунки? І я прекрасно розумію, перше, що я наступно після цього чую, а куди я піду жити? Друга річ, ця людина, яка поводиться саме такою моделлю вдома, вона приходить на роботу. І коли ти звертаєшся до того працівника, який насправді труситься і не готовий сказати правду, тому що на роботі кожен з нас має свої функціональні обов'язки, за які нам платять кошти, і роботодавець, і працівник приймають рішення на початку, можливо, свідомо, десь більше зі сторони роботодавця, не завжди свідомо, на самому початку зі сторони працівника, особливо, якщо мова йде про молодого або, навпаки, людину старшого віку, про те, що вони будуть виконувати, то коли ти даєш можливість людині, яка готова до агресії, і в неї ця агресія проявляється вдома, переносити це на робоче місце, то зріла людина каже, я припрошую, стоп. Людина, яка має залежність, вона схилить голову і буде терпіти. І вона погоджується, що до неї можуть по-різному звертатися. Вона погоджується з тим, що її можуть сьогодні довантажити різними речами. Вона погоджується з тим, що під час обідньої перерви без її погодження її навантажили різними речами, різними задачами. Тому на вашу відповідь, перш за все, що робити, має бути наше бажання тих людей, які мають сьогодні, напевно, іншу ситуацію, які пишаються і говорять про якісь успіхи, які говорять про власні шляхи, які прийшли в життя, тому що ми всі різні шляхи проходимо. Постукати в ці двері, звернутися до цієї людини і сказати, дивися, ми готові, але ти маєш мати бажання до нас постукати і прийти. Величезне значення має мотивація і рішення цієї людини. Але от наскільки оці от суспільні стереотипи, ви теж говорите, що є дуже багато в нас стереотипів, які сформовані там, так, століттями, можливо, якимись певними культурними нашаруваннями, чи навіть просто суб'єктивними, якимись такими історичними обставинами, так? От як спробувати принаймні включитися і от починати от працювати з подолання цих суспільних стереотипів, тому що, я кажу, в нас є таке там, б'є, зрозуміло, насильство, але от, наприклад, про насильство якесь психологічне у нас дуже рідко говорять. Взагалі, тобто, трохи закривають очі на цю проблему, мовляю, яка це проблема. Ви знаєте, так, в нас є в галичан така річ не прийнято. Є в нас це в галичан. І, власне, тому я почала нашу сьогодні з вами зустріч словами Соломії Павличко, тому що це те, про що вже давно і описано, і сказано, і дуже багато, насправді, дуже багато різних творів по цьому є, і художніх творів, і наукових, і, напевно, виступів. Що можна з тим робити? Перша річ, напевно, те, що сьогодні вже почали робити і громадські організації, і фахівці, і коучі, і психотерапевти, вони почали формувати такі певні середовища з людьми, які пройшли певний шлях, і ті люди розказують про цей шлях і розказують, що все можливо, так не було просто, так це не настільки весело, але має бути ця внутрішня готовність. Друге, напевно, значно в більшому доступі мають бути телефони, гаряча лінія, де можна зателефонувати і мати розуміння, що ти отримуєш певну все-таки допомогу. І ця допомога буде і фаховою, і ця допомога буде конфіденційною. На жаль, у нас ще один момент є, у нас є високий рівень недовіри до державних служб.
хоча там є сьогодні в соціальних службах, є насправді фахівці, які готові допомагати. Але цей стереотип, ну, і тут, на жаль, працює. Тому якщо людина розуміє, що вона терпить чоловіку, я хочу зразу всім батькам наголосити, і жінкам, зокрема, і чоловікам також, про те, що ваші діти наслідують ці моделі поведінки. І ви не зможете з часом від них вимагати чогось іншого, тому що це вони будуть формувати дуже часто сім'ї. Як схожі. Розпізнати оце, от, власне, ці дзвіночки? Тут стосується це не тільки жінок, але й чоловіків, бо ми маємо різні ситуації. Тобто, якщо от де людина має відчути, що це ненормально. От щодо насилля. Ви знаєте, ми ходимо в садочок від самого після народження, та ми попадаємо в школу. У нас є різні ранки, свята. Ми читаємо літературу. Ми в підлітковому віці попадаємо в гуртки. Ми беремо участь в різних заходах по своєму власному розвитку. Ми їдемо в транспорті. Ми бачимо часом, як той старий дідусь так ніжно, витончено підтримує цю жіночку чи свою дружину навіть 70 років. Ми бачимо ці моделі. Ми направду їх бачимо, якщо ми готові з тим щось робити. Тому, перш за все, це телебачення. Друга річ. Людина від природи народжена щасливою і вільною. Я маю на увазі тут швидше про те, як от людині, яка терпить насилля, от відчути, що це ненормально, і куди їй іти? Повірте мені, що якщо справді людина є здоровою, вона відчуває, що це не є правильно, і це починає в неї в голові працювати. Куди йти? Є соціальні служби, є міліція, є громадські організації. Їх достатньо навіть сьогодні на території Львівщини. Є друзі, яким ти сьогодні довіряєш. Я дуже всім рекомендую, майте контакт кожного тижня з вашими друзями. Тому що в рутині роботи ми про це забуваємо. Майте контакт з різними, беріть участь в різних заходах. Тому що це допомагає побачити інших людей. І люди нас формують, люди, і нас формують середовище. Шукайте, власне, часом ці моделі, бо людина по своїй природі, ще раз хочу сказати, народжується щасливою і вільною. І ми здатні помічати, направду, інші моделі поведінки. І людина хоче цього щастя. Коли я говорю з людьми, люди кажуть, я хочу бути щасливою. Я хочу, щоб мене любили, але я не хочу, щоб мене використовували. А якщо говорити, власне, хвилина до завершення програми, якщо говорити з вашого навіть досвіду, так, як людина, яка працює теж з людьми, і, зокрема, з вашою програмою, по відсотковому, можливо, співвідношенні. Зараз люди готові більше говорити про свої проблеми і, власне, не просто говорити, а шукати шляхів їх вирішення. От наскільки суспільство стає вже відкрите до змін? Ви знаєте, їх точно більше, активніших, ніж це було 10 чи 15 років тому. Однозначно більше. Я вам хочу сказати, що от з власного досвіду, між участю в групі у мене і реальною роботою, потім ще індивідуальною собою, часом проходить 5-6 місяців. Людина, приходячи, бачачи інші моделі поведінки, бачачи учасників, чуючи те, про що вони говорять, може випасти, бо розуміє, що потрібно приймати якісь рішення. І оця власна готовність, вона потребує певного часу. Але я дуже тішуся, бо всі абсолютно повертаються. Хтось за 3 місяці, хтось за 4 місяці, хтось за 5 місяців. Тому я всім говорю, ви маєте оце відчуття, не закопуйте його. Повірте мені, що люди є щасливі, ми народжені щасливими. Ми маємо повне право бути щасливими. І ми маємо повне право говорити про свої потреби, про свої амбіції, про свої плани. І ввечері засинати спокійно в ліжку і зранку прокидатися з усмішкою. Дякую вам за цю розмову. Дякую за таке. За натхнення вирішувати свої проблеми, бо насправді це теж важливе рішення, коли ми приймаємо його, що нам потрібна допомога. Я нагадаю, що ми спілкувалися з пані Галиною Бурдун, це коуч, амбасаторка жіночої ділової палати. Дякую, що залишаєтесь з нами. Будьмо відповідальні за своє життя, ну і не соромимося. І давайте будемо допомагати один одному, якщо бачимо, що хтось поруч з нами потребує цієї допомоги. Ну а про головне, ми обов'язково будемо говорити в ефірі.